Про Ніколаса Кейджа останніми роками ми чули мало. Переважно констатацію факту, що зірка актора згасає. Та були часи, коли ім'я Кейджа гриміло. У 1980-х, 90-х, 2000-х Ніколас Кейдж вважався одним з найкращих голівудських акторів. Початок його кар'єри був справжнім відкриттям. Манеру гри актора називали шаленою, настільки нестандартною та дивацькою вона була. Наприклад, під час зйомок чорної комедії «Поцілунок вампіра» Кейдж з'їв живого таргана. Навіщо? А, задля переконливості. Грати треба без дурнів, тобто максимально правдиво, пояснював стиль своєї роботи сам Кейдж. Тому її проекти він обирав бунтівні, у стилі панк або рок, за власне висловлюванням актора, задля альтернативного самовираження. Саме у той період він і отримав свій перший і єдиний Оскар. Омріяну багатьма статуетку актору принесла блискуча гра у фільмі «Залишаючи Лас-Вегас». Далі бунтівний норов Кейджа трохи заспокоївся. Актор з головою занурився у світ високобюджетних бойовиків. Вони мали великий успіх у публіки, зміни у пріоритетах не залишилися непоміченими. Колеги казали, що Кейдж зариває талант у землю. Думав так багато хто, тільки не сам актор. Ніколас сказав, що в акторській майстерності вже досяг рівня техніки віртуозного джазового імпровізатора, а тому і відпала потреба у творчому пошуці та вдосконаленні. Можна з цим погоджуватися або ні, але факт залишається фактом. Що б у ті часи Кейдж не робив, майже все приносило схвалення і публіки, і професійних критиків. Мали місце, звісно, винятки на кшталт примарного гонщика. Але кредит довіри був настільки високий, що актору прощали все. Отже, карколомна кар'єра, гонорари понад 20 мільйонів за фільм, престижні кінонагороди. У 2002-му знову номінація на Оскар за фільм-адаптація. Правда, цього разу статуетка йому не дісталася. Участь у дуже успішних скарбах нації ніщо не віщувало біди. І ось в якусь мить щось пішло не так. Казали, що Ніколас не витримав випробування славою, що чималі гроші запаморочили йому голову. Може і так, адже кинувся витрачати зароблене з такою ж шаленою пристрастю, як на зарі своєї кар'єри знімався у фільмах. Скуповував усе підряд, потрібне і не дуже. Чомусь захотів придбати скелет динозавра та висушені голови пігмеїв. Так чи інакше, судячи з усього, Кейдж вліз у борги. І ті гонорари, які актору пропонували за проекти варті його імені, вже не могли залатати величезну дірку в бюджеті. Довелося актору перекривати її не якістю, а кількістю, тобто братися за усе, що пропонували. Дуже швидко скотився любимець багатьох у прірву кінонепотребу. І, здавалося, у тієї безодні немає дна. Особисто я відношу себе до шанувальниць творчості Кейджа, але поринати у те, що він щороку штампував, жодного бажання не виникало. Як то кажуть, без сліз не поглянеш. У відомому міфі зі скриньки Пандори у світ вилетіли злидні, але щось і залишилося, то була надія. Судячи з усього, і у серці Ніколаса віра в краще жевріла. Вона допомогла актору не спитися, чи як там ще колишні зірки добивають свою кар'єру. Саме цим я і пояснюю появу на світ фільму «Нестерпний тягар величезного таланту». Це і бойовик, і пригоди, і іронічна комедія з елементами траги, і своєрідне есе, адже Кейдж грає самого себе. Нік Кейдж. Це безжальний самоаналіз мегазірки, яка поступово і, скоріше за все, незворотньо втрачає зірковий статус. Вау! Кейдж! Але головне, що це знову хороший фільм. Подивитись варто усім без виключень. І тим, хто прагне гарно провести вечір, і, звісно, шанувальникам таланту актора. Адже нарешті, після стількох років розчарування, зірка Кейджа знову сяє. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться вашими думками в коментарях. Адже тільки так алгоритм Ютубу дозволить каналу просуватися. До зустрічі у нових відео. Україна!
понад усе.